За 15 років існування партія регіонів пройшла непростий шлях становлення, побувавши в опозиції при владі, переживши різні періоди своєї політичної діяльності. На сьогоднішній день членами міського осередку партії є понад 1500 чоловік, наголосила голова Коростенської міської організації партії регіонів Тетяна Баранівська. Партія регіонів унікальна уже тим, що заснована вона 15 років тому як нова політична сила і стала першою і залишається єдиною в Україні, створеною за ініціативою низів, за ініціативою мешканців регіонів нашої країни. Наша політична сила за 15 років існування довела, що вона може очолити нашу державу і може реалізувати окреслені власні плани розбудови нашої держави. Я вітаю вас з 15-ю річницею створення партії регіонів. Бажаю щастя, здоров'я, впевненості в майбутньому, невичерпної енергії і творчої наснаги в щоденній нашій наполегливій роботі. Вітаючи зібрання, виступаючі зазначали, що за ці роки зроблено чимало завдяки чіткій співпраці усіх гілок влади – від президента до влади на місцях. В ході святкування 15-річного ювілею було відзначено почесними грамотами голови партії регіонів Миколи Азарова, найактивніших членів партії та керівників первинних організацій.